Хоч про фури, що проїжджаючи Береговим розбивають історичний міст та дороги в цій залі говорили не раз, та саме з болючого питання розпочалося засідання Берегівської міської ради. Депутат Ірина Шалемон звернулася до народних обранців та правоохоронців, аби спільними зусиллями посилити контроль за далекобійниками. Вони ж продовжують, попри заборону та протести громади, їздити через місто. Наше звернення полягає, щоб по вулиці Шевченка, яка є, це є історична вулиця, там є паркова зона, у нас є там дві школи, це район, є термальних басейнів, щоб крупногабаритний транспорт, там стоять обмежувальні знаки, заборонити. А ще пані Ірина додала, знайшлися розумники, які здирають з далекобійників по 300 гривень за нібито дозвіл на проїзд містом. Один із сербів на відеокамеру є заснято, сказав, що вони за цю дорогу, за проїзд, де проїхати неможливо, стоїть знак, вони заплатили 300 гривень. Вони заплатили по 300 гривень. Кому і де платити, депутат не повідомила. Озвучену інформацію присутні правоохоронці обіцяли перевірити та взяти справу під контроль. Буде проведено службове розслідування по даному факту і всі обставини будуть з'ясовані. А от покарати за проїзд містом далекобійників поліцейські не можуть. Немає відповідних заборонних знаків, значить і штрафувати водіїв нема за що. Зробимо першого, жодного знака по обмеженню правого руху немає. Є тільки на жовтому фоні, що означає, що проводяться ремонтні роботи. І він рекомендує не їхати в сторону Береза, в сторону Мукачева. Натомість міський голова вирішив подати звернення голові ОДА Геннадію Москалю, котрий і видав розпорядження про об'їзд фур навколо Берегова. Мовляв, наказ облдержадміністрації треба доопрацювати, а службі автодоріг області встановити відповідні знаки. Наступне звернення, що розглянули на сесії, стосувалося розбитих комунальних доріг. Звернулися мешканці вулиці Раденбалажа, що з приводу того, що вже протягом багатьох останніх років взагалі немає дорожнього покриття на цій ділянці дороги. Ми і вони також усвідомлюють, що коштів зразу винайти в бюджеті неможливо, і тому на сьогодні просять принаймні вирівнювати ці вибоїни, які з'явилися на дорозі, грейдером. Розглянувши всі звернення, перейшли до порядку денного. Спочатку внесли зміни до бюджету на 2017 рік. Проєкт рішення був підготовлений, який ознайомлені депутати, у сумі 984 977 тисяч збільшення дохідної частини за рахунок перевиконання бюджету за першу кварту. Так як ми перевиконали на 113%, то збільшуємо дохідну видаткову частину. Однак на погоджувальній раді рішили, що ще нам треба додати 79 600. Ухвалили присутні питання благоустрою міста, на що передбачили 350 тисяч гривень. 100 тисяч передбачається на придбання саджанців дерев для міста і також 250 тисяч на роботи по спеціалізованому очищенню каналізаційних мереж. Підтримали депутати і збільшення видатків на 418 тисяч на програму розвитку дорожнього руху та його безпеки на 2016-2020 роки. За ці кошти планують встановити додаткові дорожні знаки по місту та нанести дорожню термопластикову розмітку. А ще в Берегові невдовзі побудують кільцеву розв'язку на перехресті вулиць Мукачівської та Курятовича. А також замінять світлофор на перехресті Богдана Хмельницького, Мукачівської та Ференца Ракоці. Наступне питання також стосувалося доріг. Зокрема, депутати погоджували викуп ділянки, аби передати її обласній службі автомобільних доріг для будівництва багатостраждальної об'їзної. Наостанок всі присутні, окрім двох депутатів, підтримали звернення до президента щодо скасування абонплати за газ. Справа в тім, що в основному газові, в ті часи, в 90-х роках, газова мережа будувалася за рахунок кооперативів, тобто люди самі проводили ці мережі, прокладали, передали потім безоплатно в комунальні власність територіальної громади міста Берегово. Ось. А тепер ще повинні платити за цю саму мережу ще раз. Тобто абонентна плата передбачає плату за те, що вже один раз було заплачено. На цьому друге засідання 21-ї сесії Берегівської міської ради закрили.